Меня зовут Михаил Щербатюк, сейчас с Молдавии, Кишинев. В Львове, да, впервые. То есть очень интересно, новый зал, отличные проблемы, сложные. Единственное, что у нас со скалотроями проблема, особенно зимой. И форма вообще теряется, то есть практически здесь, ну там чуть-чуть что-то вылез. Хотелось бы, конечно, в форме отличной приехать, полазить. Очень интересные проблемы, задачи, вообще классно. Мне очень понравилось. Ну, починалася підготовка з скручування всіх засібів. От, тому що, щоб підготувати нормальне змагання, треба перекрутити повністю засібки, змінити часткову конфігурацію стенду за рахунок рельєфу. От, і в п'ятницю ми дуже пізно закінчили, тобто 4 дні. Більшість роботи зробили двоє, тому що там головних постановщиків можна сказати, що було тільки двоє, тому що один учасник нам частково допомагав. Болдери були вдалі, от, в міру складні, і, ну, мали роботу і слабкі спортсмени, і сильні. От. Ну, бобри классные, я считаю, обалденные. Просто немножечко, правда, воздуха не хватает. Не успеваем, выдыхаем больше, чем туда заходит. Ну, скажем так, такой высокий уровень накручен. То есть, я думаю, на Кубок Украины так пойдет. Структури, які ми використовували всі, вони робились протягом року, напевно. І основне лазіння, основна цікавість, напевно, була через те, що це всі структури. Перший рельєф, який Олег зробив, це найбільший рельєф, який є в нас в залі. І я його побачила вже готово. Він робив його сам повністю. Після цього я мала можливість приїхати, подивитися, як він скручував суттєво менший і простіший рельєф. Взагалі ці всі рельєфи, це, я думаю, що вони задали взагалі десь стиль лазіння. Основне, що відрізняє змагання, такі болдеринги по просто площинах і болдеринги по площинах з рельєфу. Це абсолютно різні речі. Качество трасс очень хорошее. Они постарались сделать. Трассы действительно объемные и интересные. Пожалуй, это самые интересные трассы на этих соревнованиях. В этот раз получились. Что касается 3D-болдерингов, тут специфическое расположение, которое не сразу приходит на ум, как лучше сделать. В этом, пожалуй, вся соль биомеханических головоломок. Под названием «Болдеринг». Зелений, так. Да. Так що, розминайтеся. Меня зовут Станислав Клешнев, я мастер спорта, приехал из города Киева. В боулинге на этом фестивале я лазил исключительно сложные. Идея хорошая, проблемы интересные, лазить было приятно. Ну, скалолазание для меня образ жизни, мой стиль жизни. То есть для меня это, в принципе, все на данный момент. Певно, більшість учасників все ж таки не звикла лазити болдер такого стилю, тому що ми старалися, щоб болдеринг був в такому вигляді, як він має бути. Об'ємний
гравзіння, цікаві рухи, розташування, такі перекати, робота з структурами, щоб не все було там однозначно, що там взяв, зачіпку може тримати, там той тримає, візи всякі там візера. Ну а в нас все було дуже боїно. Нічого складного нема, нічого неможливого, все дуже класно, є легкі маршрути, це дуже добре для початківців, що реально лазити, це супер. Просто треба розуміти своє тіло, як рухатися, от, і тоді менша затрата сили йде і виходить все. Ну, зокрема, ми орієнтувалися на того, хто реєструвався. Дивилися список зареєстрованих учасників, щоб прикинути, наскільки сильні приїдуть, наскільки варто крутити складні джіпи. Було дуже складно, тому що дівчата, скажімо так, двоє було дуже сильні, причому сильні приблизно на одному рівні. Кожного свої сильні сторони, а дуже складно було підібрати щось так, щоб вони розклалися. Зужа Батковія, jestem z Gniezna, to, że jestem jeszcze w sporcie, w którym trzeba myśleć i to jest najfajniejsze i jest dużym wyzwaniem. Олена Ященко, місто Хмельницький. Сьогоднішні траси шикарні. Шикарні, добре те, що вони складні, вони всі цікаві, вони всі, ну деякі з них не ростові, що дуже в моєму випадку важливо. Лазити дуже цікаво, дуже багато зачіпок, дуже багато цікавих зачіпок, новеньких. А ще ваші площини, я їх просто обожнюю, і розмальований стенд – це просто моя мрія. Для мене цей спорт – це все. Все, що у мене є в моєму житті на даний момент – це все пов'язане з скалолазанням. Якби, можливо, в інші періоди життя у мене було щось важливіше, зараз це на першому місці, це все, що є, це все, що маю. Ну, кожен раз я приїжджаю і виню себе в тому, що з'їла більше пиріжків, що було багато цукерок, що було багато шоколаду, але ну як без того. Скалолазання – це все в місті, как бы, все ціло, то есть техніка, сила, гибкость, все важно. Ну, в першу чергу, я думаю, все-таки тактика, мислення. Дальше уже силу можно подтянуть. То есть можно быть очень здоровым, но практически ничего не лезть.